Всім привіт! Мене звати Юлія Сущенка, це Юлія Котляр. Ми зараз в Києві на Одеському міжнародному фестивалі, який проходить вже в 15-й раз. І ми будемо знайомити, ми продовжимо вас знайомити з програмою, з цими фільмами і всім тим, що відбувається на фестивалі кожного дня. Вчора ми вже почали з Юлією ходити на сеанси, подивилися декілька фільмів і ось хотіли з вами поділитися своїми враженнями. Розпочала я вчорашній день свій з європейської конкурсної програми. Це був фільм «Секс» кінематографістів Норвегії, норвежське кіно. Його, до речі, не дуже часто можна подивитися у нас на екранах. Мова йшла про проблеми чоловіків норвежських. Вони там друзі, колеги, і показано, як вони спілкуються, між собою, як вони спілкуються в своїх родинах. Цей фільм базується на діалогах між чоловіком, дружиною, між чоловіком і своїм другом, якому він теж про це розповідає. В свою чергу його друг, який колега, теж розповідає йому про свої проблеми, про те, що кожної ночі, майже кожної ночі йому сниться майже один і той же сон, в якому є Девід Боуї. І якщо б я знала, такі, що там є Девід Боуї, я б на цей сеанс пішла би. Тобто це такий дуже, думаю, буде дуже цікавий фільм для тих, хто займається психологією, який вивчає психологію людей. І якщо був би Фрейд, йому б, я думаю, сподобався цей фільм. Ви аldri знали hverandre som når vi har sex? Ja, du ikke enig? А з чого ти вчора почала свій день? Я пішла на картину «Єпі-се», вона так і називається, англійською це буде «Єпі no more», а українською «Єпі-все». Це нідерландська картина 2023 року, і вона представлена в категорії дитячих фільмів. Цього року на фестивалі дитячих фільмів представлено 3, але я не дуже розумію, чому саме його представили в цій категорії, тому що я б більше це віднесла би до сімейного кіно. В чому там сюжет? Нідерландська родина дуже велика. З першого погляду вони не дуже дружні, вони постійно там щось сваряться, якісь у них претензії один до одного. І ось ця вся велика родина, вона збирається в фамільному домі у дідуся, і вони готують весілля старшої дочки. Ага. Всього в родині 4 дітей, 3 дочок і 1 син. І цей син, власне, Єпі, ім'я якого винесено в назву фільму. Єпі – це ім'я. Єпі – це ім'я, так. У нього синдром Дауна. І ось, коли вони зібралися на все це весілля, починається така, побутова комедія, тому що все, що могло піти не за планом, йде не за планом. І в якийсь момент вже здається, що весілля не відбудеться, тому що дуже багато накладок, дуже багато якихось образ один на одного. Але все ж таки фінал дуже мене розчулив. Ми ті саме вузові. Is het hele avontuur? Zag je voor het eerst in de koffiecorner? Вчора розпочалися покази українських конкурсних фільмів, і першим фільмом був фільм молодого режисера Антона Штока, який називається «Обережно, життя триває». Це документальна стрічка. Саме цей фільм він розповідає про Гамлета, вуличного художника харківського, якого ми знаємо. В нього був проект, коли він їздив невеличкими містами і щось там робив, і одним з таких міст – це був Ізюм. У 22-му році Ізюм був окупований російською армією, росіянами. І Гамлет їде після деокупації в це місто. І він
думає над тим, що зробити такого, що намалювати, як підтримати тих людей, які залишилися жити в Ізюмі. Там він зустрічає неймовірних теж таких мешканців, які йому в чомусь допомагають. Крім того, там є ще паралельна лінія, це історії тих людей, які пережили окупацію. Фільм знятий з долею такої трошки є там іронії, да, і є місце посмішки, іноді це гірка посмішка, але вона є. От Гамлет, він говорить про те, що треба робити, треба туди їздити. Починати треба з таких невеличких речей, як от взяти старі ворота і їх розмалювати, і зробити з них такий об'єкт, на який буде радувати людей от кожного дня, які проходять повз ці ворота. Да? Якщо краси, значить, жити будемо. Не пропадемо. Да, да. Ладно, хлопці, хай вам щастить. Удачі вам, здоров'я, всього вам доброго. Видавлення. Я дуже люблю документальне кіно, це чесне кіно. Я дивилася свій другий фільм, це були «Забуті». Це фільм 2019 року, зняла його режисерка Дарія Оніщенко. І поки я його дивилася, у мене було питання, а чи дійсно його зняла жінка? Просто не хочется, чтобы о нас здесь забыли. Тут такое ощущение, будто бы всем похер. Історія відбувається в окупованому Луганську. Тобто вже прийшов деякий час, Луганськ під окупацією, там йде переформатування, перехід на російські підручники. А головна героїня, її звуть Ніна, роль яку виконала акторка Марина Кошкіна. І вона вчителька української мови. Вона їй дуже не подобається те, що коїться на круги. Вона продовжує розмовляти українською мовою, але вона не може виїхати через те, що чоловіка тримає у Луганську його робота. І вона допомагає хлопцю, школяру, який вивісив на будівлі школи український флаг. Може, повинні будете включити в програму ваших уроків підготовку до Дню Совєтської армії. В центрі сюжету є жінка, яка потерпає постійно від насилля, насилля навкруги. І ось щодо цього питання у мене було, чи дійсно це і сценарій, і сценарій писала жінка і знімала жінка. Ось у мене було дуже таке питання, чи виправдане все це насилля, яке коїться з головною героїнею. Фільм відкривається з такої сцени, коли одна з героїнь розстрілює скульптури, які зроблені в формі жіночого тіла, вони зроблені із мила. Тобто це така розстріляна жіночність. Головний герой, який зіграв чоловіка Ніни Юрія, це актор Василь Кухарський. Він доєднався до лав ЗСУ і він загинув. Зараз ось українське кіно представляє собою те, що фільми, які були зняті до повномасштабного вторгнення, вони вже їх дивишся з іншим фокусом, сприймаєш інакше. І це один з моментів, який підкреслює кінофестиваль. Останній фільм – це був теж документальний фільм. Це фільм польського режисера Конрада Шоляйськи і продюсерки Малгожети Процяк. І вони зробили таке кінодослідження щодо російської пропаганди в країнах Центральної та Східної Європи. Наприклад, Польщі, Чехії, Болгарії, Латвії і Молдови. Вони показали, як працюють агенти Кремля в цих країнах, як вони розхитують уряди, як Росія.
російські гроші просочуються в польський бізнес і в польську політику. Чому поляки виходять на акції протесту, не лише поляки, а й чехи, а й болгари. Чому вони протестують проти підтримки України. І дуже важливо, що цей фільм, зараз йдуть переговори на покупку цього фільму мережу телеканалів європейських, і цей фільм буде показаний. І це прямо от дуже-дуже важливо. Останній фільм, на який я ходила, до речі, Юля, дякую, що ти мені його порадила. Це документальний фільм, співає Івано-Франківськ «Теплокомуненерго». Вони у вільний від роботи час співають пісні, вигравають в конкурсах, а під час роботи вони там спасають Івано-Франківськ від того, що течуть труби, пропадає тепло, люди дзвонять, ругаються. Режисерка наголошує на тому, що вона хотіла передати, показати саме цей такий радянський релікт, який, ну, по суті, це радянський релікт, ось ці проспілки, ну, такий проспілковий хор. І, ну, і саме підприємство, воно таке радянське, ми ж попадаємо всередину, ми бачимо всі ці артефакти. Але це той фільм, який я дуже рекомендую подивитися, якщо хочеться підняти настрій, подивитися на якісь такі особливості, особливості міста. Його можна подивитися зараз на Netflix'і. І якщо у вас буде можливість, обов'язково це зробіть. Ми прощаємось з вами до завтра. Всім пока!